Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Я рада, що завітали. На сьогодні сонечко, але вітер просто страшенний. Зриваю все на своєму шляху. Недавно була, придбала в садовому центрі. У нас була можливість по гарній ціні. Три туєчки. От, як бачите, вони лежать. Тому що я вам кажу, вітер такий страшний. І мені сюди бракувало, бо в мене тут цілий рядок туй. І я весь сезон минулий чекала, поки привезуть, тому що таких високих не привозили. Привозили до метру, а мені таке не підходило. Не хотілося такі маленькі, тому що буде дуже сильно велика різниця між ось цією. І щоб тут хоча б більш-менш трошки співпадало. От, хто пам'ятає, в мене тут гарно іде барбарис, вербаха, кронштейн, а тут мені бракувало все-таки якоїсь вертикалі, і я хотіла доповнити, що з цієї сторони, що з цієї, туєчкою смарагд, і мені випала можливість, скажу, взяти, і я їх взяла. Хотіла сьогодні посадити, думаю, що справлюся з тим, але просто вітер страшний, що повалив все. У нас навіть на дорогах деякі дерева валить, гілки ламає, страшне, я не знаю, що таке за вітер, але якась сьогодні така непогода. От, і що ж, позичала я в сусідки ножиці. Вони навіть такі трошки старенькі, вона ними стриже живопліт. От, як бачите, фірми там не було написано, і вона сама не пам'ятає точно, яка то фірма, це було вже дуже давно. Але я вирішила попробувати, пробувала стригти тую, і трошки не вийшло мені, тому що заминалося, все-таки хвоя легенька, м'ягенька, і воно не хапало. Самі ножиці були трошки розходилися між собою. Це, знаєте, як під яким углом візьмеш, так воно десь візьме, десь ні. Ну, трошки я постаралася маленьку туєчку стригати, як могла, великі навіть не трогала, а от якщо попробувала сам жити, то трошки набагато краще вийшло. Тому сам все-таки трошки свої підрівняла. От. Та й таке. Будемо з вами зараз садити ось ці туї. Зараз я їх поставлю, подивитися, як вони виглядають, якщо вітер виглядає, що їх не скине. От, до речі, сьогодні пробую перший раз заказала на Аліекспрес. Давніше вже, але я чусь ніколи не користувалася. Такий, щоб від шуму допомагало мікрофон. Тому не знаю, яка якість. Напишіть мені, будь ласка, надіюся, що так краще. Тому що без нього, напевно, що взагалі нереально. Такий вітер, що просто капець. І от, так. Що далі? Надіюсь, ви встигли побачити. Бачите, це секунду відійшла і зразу. Ось такий результат. Ну, ви зрозуміли, ось такі вертикалі, де вони будуть доповнювати, і буде такий перехід. Буде не перехід, а буде просто закінчення ось цієї території, самого головного садочку, а там далі буде друга частина. І так, викопала ямку, влила водички, вже вона все вбрала. От, і єдине, що я ще роблю, це розрівнюю трошки корінці. От, можна руками, можна ось такою штучкою, як в мене. І все, нічого я в ямку більше не кидаю, так всі туї, які в мене є на подвір'ї, так посаджені. От. Єдине, що можу, тільки трошки хвою додати, коли ялинки садила, і то. Все, а до туй нічого не додаю. От, так, чуть-чуть, щоб розрівняти, бо тому що воно дуже сильно запутане. І все. Зараз ми, Васька мій провірить, звичайно, чи правильно все я зробила. Посадимо і покажу вам, як класно буде виглядати. А знаєте, що саме головне вам забула сказати, це, певно, саме головне і основне, це, коли ми садимо, має бути корнева шийка ось ця, має бути на тому самому рівні, що земля, ось так, не повинно не бути глибше, воно навіть може бути чуть-чуть вище, адже все-таки, коли ми будемо поливати, воно ще сяде. Як ви знаєте, це коли ми купляємо рослинки, ось тут, де в нас є, деколи в садових центрах теж посадка неправильна. Тому треба ось так собі розчистити. І де вже починаються корінці, ось там вже садити. Ось така має бути правильна. Не так важливо, напевно, що в ямку, як ось, напевно, що ось це саме основне. Ну, принаймні, я таким
колись побачила і таким користуюся. Правилом, що головне не заглибити. Адже перший рік воно може собі рости, на другий теж, а потім не розвиватися, і ви не будете знати, в чому причина. Василій, не мішай. От так. Ну що ж, і от готовий результат. Як бачите, і зараз вам покажу ще одну красу. Мамі на роботі жінка поділилася. У нас такої красоти нема. Дивіться. Великі крокуси. Дивіться, які красавчики. Дуже красиві. Насичено-фіолетовий. Такий жовтявий. Цей дуже гарний. Дивіться, який класний. Гарний такий великий. І ось цей такий самий. І ось це один такий біленький казала мама. Воно це дуже красиві. Великоквіткові, я так поняла. І в нас крокусів взагалі нема ніяких. І я дуже рада, що це поділилися з нами. І я вирішила їх ось тут посадити. І, напевно, ще одні ось там. Тому буде краса. Ну що ж, ось тут, дивіться, як класно тепер виглядає. Тут запхала красавчика того. Саме більше мені ось ці такі подобаються полосатіки. І отут фіолетові. Тепер буде ранньою весною тут краса. Знаєте, що я замітила? Починає цвісти брунерка. Ось погляньте. Вже видніються квіточки. Що ж, дякую вам всім за увагу. Вибачайте ще раз за звук. І Васька дякує. От, гарного всім вам дня. І чекаємо на нашу перемогу. Всім па-па!